коли ми зробили аналіз, то у нас в районі рахується біля 40-45 тисяч гектарів сільськогосподарської землі, а використовується землі зараз, яка опубліковується і яка здають фермери, ну, може, вона помилка, не знаю, земельники будуть виступати, 7300. Це нюанс. Де друга земля? Що з ним робиться? Чиї використовують? Чиї здають в оренду? Вона зараз абсолютно від неї не знаходить ніяких надходжень.